Windows 11 нагадує macOS від Apple. Розробники Stalker 2 розповіли, що ж ти пропустив у трейлері. LGBT-спільнота відправила розробника Five Nights at Freddy's на пенсію. Про це далі у випуску дайджесту ігрових новин. Привіт, друже! Нещодавно Microsoft заявила, що перестане оновлювати Windows 10 у 2025 році, а на днях у мережу потрапили скріншоти та навіть повноцінний білд нової операційної системи від Microsoft, яка очікувано буде називатись Windows 11. Більшість технологічних компаній сьогодні намагаються рівнятись на Apple, адже їхній дизайн та оптимізація вважається еталоном якості та стилю. І Microsoft, на жаль або на щастя, схоже, згодні як мінімум з однією тезою. Адже дизайн Windows 11 дуже нагадує macOS. Залишається сподіватися, що Microsoft вирішили піти не лише шляхом дизайну Apple, а й візьмуть з них приклад у плані оптимізації та роботи системи. Творець Five Nights at Freddy's Скотт Коутон оголосив, що йде у відставку і більше не буде працювати над іграми серії. У майбутньому над нею працюватиме хтось інший, кого вибере Сем Коутон і кому він довіряє. Раніше цього місяця навколо розробника спалахнув скандал. Виявилось, що творець Five Nights at Freddy's жертвував гроші консервативним політикам, включаючи Дональда Трампа. Особливо негативно на цю новину відреагували представники ЛГБТ-спільноти. Тоді ж Скотт розповів, що на нього посипались погрози та звинувачення у гомофобії. Він коментував цю ситуацію так: «Все це через те, що я скористався своїм правом як американський громадянин голосувати та підтримувати кандидатів, які, на мою думку, могли б краще всього керувати країною для всіх, і за це я не вибачатимусь». Також Коутон відмічав, що підтримував різноманітних кандидатів, включаючи чоловіків, жінок, білих, темношкірих, республіканців та демократів. Далі цитата: «Я республіканець, християнин, я проти або. Я вірю в Бога, я також вірю у рівність, науку та здоровий глузд. Не дивлячись на слова деяких людей, все це може поєднуватись. Це не вибачення і не обітниця змінитись, так було завжди. Якщо мене скасують, значить скасують. Я більше не роблю цього заради грошей, я роблю це тому, що мені подобається. Якщо люди думають, що зараз я приношу більше шкоди, ніж користі, скоріш за все буде краще, аби я пішов у відставку. Я це прийму». Розробники Stalker 2 «Серце Чорнобилю» поділились цікавими деталями щодо гри, які користувачі могли не помітити у трейлері. Автори Stalker 2 заявили, що у трейлері присутній натяк на нову фракцію, однак вони хочуть, аби фанати самі її знайшли. Розробники також підтвердили, що користувачі зможуть встановлювати модифікації зброї на ходу. Крім того, автори розказали, що у другій частині з'являться локації з чистого неба. Розробники звернули увагу і на артефакт, що знаходить головний герой у трейлері. Він називається «Жилет» та допомагає відновлювати стаміну. Реліз Stalker 2 відбудеться 28 квітня 2022 року. Тайтл вийде на персональних комп'ютерах та Xbox Series, а також гра з моменту релізу буде доступна у сервісі Xbox Game Pass. Дякую тобі за перегляд. Вподобав випуск, кліпи вподобайку. Пиши в коментарі, що думаєш про новини, а також, якщо не бачив, подивись попередній випуск, де ми говорили про найгучніші анонси з E3 2021. Також в описі можеш знайти корисні посилання, наприклад, на наш Patreon. Саме завдяки фінансовій підтримці патронів сьогодні ти дивився цей дайджест. Долучайся до них. А почуємось з тобою у наступному випуску дайджесту ігрових новин. Бувай!